100 призів за 30 днів. Розіграш від Маніпео. Ну і, як обіцяла, розпочну із актуального. Сьогодні вночі в окупованому Криму пролунали вибухи. Їх чули у Севастополі та Феодосії, про це повідомляють місцеві телеграм-канали. І жителі окупованого Севастополя написали, що звуки вибухів чули у Гагарінському районі. Також гучний вибух пролунав у районі Феодосії. Пізніше кримські телеграм-канали з посиланням на окупаційну владу повідомили, що нібито у місті проходять навчання зі стріляниною. Ну, завжди, якщо десь там у них вибухає, то це бувають навчання. Хоча на відео видно навіть результати, що вибух таки був. Ну, і вже пізніше повідомила окупаційна влада Криму Аксьонов, що в одному з населених пунктів на північному заході півострова безпілотник пошкодив 4 адміністративні будівлі. Також, за словами Гауляйтера Аксьонова, нібито внаслідок удару дрону загинула дівчина-підліток. В місцевому телеграм-каналі почали повідомляти про те, що зараз там проводять і оцінюють пошкодження, які завдали ці дрони. Опублікували ось такі відео, які ви зараз бачите на своїх екранах. І сказали, що в одному із населених пунктів, а саме Роздольне, введен уровень муніципальної чрезвичайної ситуації. І, як розповів так званий голова цього району, сформовані групи почали обхід граждан по поселку, а приділяють нанесений ущерб. Чому почали обхід місцевих? Тому що, мабуть, шукають якихось диверсантів, як завжди, аби точно знайти тих людей, хто начебто причетний до коригування вогню, а можливо і до запуску тих безпілотників. Але ми неодноразово повідомляли, і я думаю, росіяни також в курсі, що Крим – це українська територія, і ми будемо його повертати. І зараз точно не варто їхати туди відпочивати на пляжі, ну тому що може щось потім з неба і упасти. До речі, я нагадаю, що напередодні на військовому полігоні у Кіровському районі Криму здетонували боєприпаси, казали, що будуть ту пожежу гасити приблизно день-два, і уже сьогодні з'явилися свіжі знімки цього військового полігону, і дійсно там досі ще щось детонує. Тобто величезний склад з боєприпасами вдалося вразити. Зокрема, на супутникових знімках, які оприлюднили в мережі схеми, видно наслідки цих вибухів та пожеж. І військові експерти вважають, що там був військовий склад російської армії. Він знаходиться неподалік Старокримського військового полігону у Кіровському районі Криму. При цьому російські пропагандисти з посиланням на МЧС повідомляють, що на полігоні досі відбувається детонація, але вже значно рідше. Окупанти заявляють, що ситуація стабілізується. Ситуація стабілізується лише тоді, коли ми повернемо усі наші території, а для цього потрібна робота і наша з вами, тому що не забуваємо за донати для Збройних сил України. Я зараз закликаю вас також долучитися до нашого збору, який ми відкрили нашим фондом, збираємо на гранатомети для військовослужбовців. Сума величенька, понад 1 мільйон, понад 1,5 мільйони гривень. І я знаю, що ця сума, ми можемо з вами її назбирати, тому що вже неодноразово закривали ми величезні збори буквально за декілька днів. Тому я закликаю і вас, будь ласка, долучитися до цього. Ну, а з приводу того, що окупанти не дають спокою нам з вами, вже третій день поспіль обстрілюють вони південь нашої держави, 2 загиблих та понад 20 поранених, серед яких діти, зруйновані, пошкоджені будинки і знову влучання в портову інфраструктуру. Такі наслідки масованої нічної атаки росіян на південь України. Президент Володимир Зеленський вже відреагував на цей ракетний терор. Він заявив, що російські терористи продовжують свої намагання зруйнувати життя нашої країни. На жаль, є поранені та загиблі. Гарант висловив свої співчуття рідним та близьким і також зазначив, що
Немає у держави зла ракет, які були б сильніші, ніж наша воля зберегти життя, підтримати один одного і перемогти. Крім того, президент Зеленський подякував усім нашим силам оборони, усім тим, хто допомагає і робить все для того, аби закрити наше небо. Подякував воїнам, рятувальникам, лікарям, місцевій владі та волонтерам. І, звісно, працівникам портів, які роблять усе, аби зберегти нашу інфраструктуру. Ну, і я додам інформацію, яку оприлюднили протиповітряні сили оборони, що знищили 5 із 19 крилатих ракет і 13 із 19 шахедів. Дрони «Камікадзе» зацілили і на північні регіони України, але найбільший удар припав саме на Миколаївщину та Одещину. Окупанти атакували калібрами, іскандерами, оніксами та ракетами Х-22. Окупанти використовують ті типи ракет, які сили ППО не можуть збити на півдні. Про це сказав речник повітряних сил Ігнат. Каже, що ракети Х-22 летять з високою швидкістю. Це понад 4 тисячі кілометрів на годину і заходять на ціль по балістичній траєкторії. Тому їх дійсно важко виявити. Крім того, ракети «Онікс», які останнім часом почали запускати окупанти, вони є протикорабельними, випускають їх з Криму. І вони спочатку летять на великій висоті зі швидкістю більше 3 тисяч кілометрів на годину, а вже потім опускаються, і через те, що вони дуже низько летять, їх важко виявити, не кажучи вже про збиття. Можна це зробити за допомогою систем радіоелектронної боротьби, ну і, звісно, що за допомогою систем Patriot або SAMP-T. Тому вони нам треба для того, аби закрити усі регіони нашої держави. Ну і додам саме про наслідки ось цих влучань через ракетну атаку росіян. Є загиблі в Одесі і в Миколаєві. В Одесі постраждали 8 людей, серед них дитина та 3 співробітників ДСНС. Зруйнована адмінбудівля, під завалами знайшли тіло загиблого чоловіка. Він був охоронцем цивільної будівлі 2002 року народження. Про це повідомив голова Одеської ОВА Кіпер. До міських лікарень госпіталізували 3 постраждалих. Всі 3 перебувають у стані середньої ступені важкості. У людей осколкові поранення та отруєння продуктами горіння. Шановні друзі, що тут сказати? Чергова терористична атака нелюді, тварі на мирне місто Одеса. Ви подивіться, що вони визвають. Це дитячі ясли. Поруч дитячі садочки. Поруч мешкають мирні люди. Зруйнували все. Шукаємо під завалами людину. Постраждала людина, яку доставили до лікарні в тяжкому стані. Що тут казати? Нічого казати. Не люди. І я не знаю, я тримаю емоції, бо вони через край. Через край. За все буде відповідь. Буде за все відповідати. Перед людством, перед Богом. Країна-терорист. Ось мер міста Одеси Геннадій Труханов показав, що які наслідки має ця нічна атака на Одесу. Дійсно, пошкоджені дитячі садочки, будівлі, але крім того, що пошкоджені навіть портова інфраструктура, то в Одесі внаслідок ракетного удару постраждало і консульство Китаю. Хотілося б почути і реакцію від цієї держави, тому що дійсно там начебто уламками пошкодило будівлю. Що стосується Миколаєва, то знову ж таки армія країни-агресора Росії атакувала 2 крилатими ракетами центр міста. У місті пролунала серія гучних вибухів, у житловому будинку виникла сильна пожежа, загинула 1 людина і постраждали щонайменше 19, зокрема діти. Тіло чоловіка дістали з-під завалів будинку у центрі Миколаєва. Крім того, під час гасіння пожежі травмувався працівник ДСНС. Надзвичайники врятували 2 людей та евакуювали 30 мешканців будинку. Зазначається, що приліт був саме по центру міста. Сильне займання виникло у житловому 3-поверховому будинку. Біля нього утворилася величезна вирва. Щонайменше 5 житлових багатоповерхових будинків зазнали пошкоджень. Їх від'єднали від електропостачання задля проведення рятувально-пошукової операції. Ну і повідомляють у прокуратурі, що
За процесуального керівництва Миколаївської обласної прокуратури розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. За ось ці обстріли, які творять ці нелюди на нашій землі. Російський терор відбувається проти мирних людей та об'єктів інфраструктури, складів у спробі знищити можливості постачати продовольство до країн глобального півдня. Відповідь на цей терор є лише одна – це протидія. Про це написав у своєму телеграм-каналі керівник Офісу президента Андрій Єрмак. І хочеться дійсно, аби реакція світу однозначно була на ці події, те, що окупанти знищують усю портову інфраструктуру, і при тому ж також і житлові квартали наших українських міст. І ось сьогодні вже відомо, що Рада міністрів ЄС обговорить ситуацію на півдні нашої держави, де країна-терорист палить зерно, руйнує порти. Сподіваємося, що ЄС не обмежиться, як вони люблять говорити, своєю глибокою стурбованістю, а реально будуть якісь, зокрема, відповіді. Тому що вже була реакція і від представника ЄС закордонних справ і політики Жозепа Бореля, який сказав, що вихід Росії з Чорноморської зернової ініціативи, пов'язані з цим виклики, будуть серед головних тем зустрічі сьогоднішньої, про яку я вже зазначила. І він також сказав, що це варварське ставлення, і Рада сьогодні буде про це говорити. У спілкуванні із головою нашого відомства за кордоном, Міністерства закордонних справ Кулебою, каже, що ми отримуємо більше інформації, Кулеба має підготувати і оприлюднити звіти, що трапляється нині на півдні держави, що робить країна-терорист. І вже всім зрозуміло, що дійсно окупанти створюють глобальну продовольчу кризу. Але вихід із цього точно є, і ми маємо триматися і підтримувати один одного, і точно не забувати про те, що весь світ з нами, і країна-терорист точно буде нести покарання за свої дії.